Мене звуть Оксана, народилася я в Києві, проживаю в Києві. Заміжня, отримала вищу освіту в Київському національному університеті Шевченка за фахом вчитель, гід-екскурсовод. У 90-му році я закінчувала університет Шевченка, 5-й курс. Плани були на червоний диплом і була можливість підробляти в школі. Виявилося, що в ті важкі складні часи, коли вже відчувалося, що щось відбувається, я навіть змогла заробити собі на весілля і заробляла разом стипендію більше, ніж мій батько, кандидат фізмат-наук. Великим стресом, розчаруванням для мене було закінчення університету з червоним дипломом і пояснення мого завкафедрою, що а далі долю шукаєш сама. Це було розчарування, потім весільна подорож в Литву, барикади, Вільнюс, ГКЧП, страх, великий страх, литовська мова навколо. Чоловік мій однокурсник згадував радянську армію, Кантемирівську дивізію, він бачив танки. І це було страшно. Страшно, тому що ми не розуміли мову. З репродукторів звучав голос Єльцина. І якось так ми витратили всі гроші, які у нас були. Замість подорожі в Литву весільної ми добралися до України. В Україні був лад і спокій. І це теж було дивно, і це теж було складно. І почалося сімейне життя. Сімейне життя повне випробувань. Чоловік студент, я вчителька. Школа, в якій я працювала на 5-му курсі, дезорієнтована, не зрозуміло, що викладати. І це був надзвичайно такий стресовий період, але надії на те, що буде краще, все-таки були. В 89-му звичайний день був студентським. Я йшла на навчання, вчилася, якісь були дискусії про те, що щось має змінитися. А 91-й рік – це рік незалежності України. Це вже були роки, коли зарплати ні на що не вистачало. І отримавши свободу окремого проживання, сімейного життя, я дійсно ще мала стрес, дуже серйозний, тому що розуміла, що коштів не вистачає ні на що. І знову залежність від батьків чоловіка, вони нам допомагали. Тому дійсно, 89-й рік – це рік студентки наполегливої, яка вчилася з червоним дипломом і на щось сподівалася, на якісь такі мрії. І 91-й рік – це рік вчительки, яку не вчили бути вчителькою і взагалі нічого не навчили в університеті з педагогічної, яка пробувала все вчитись сама. І зарплати ні на що не вистачало. Напевне, до 91-го року в мене були студентські практики. Спочатку Північний Кавказ, і Грузія, і Чечня, до речі, Абхазія, тобто все це до війни, до окупації. І там вперше від місцевого населення, від місцевих студентів ми почули, що українці – це не росіяни. Тобто вперше ми зрозуміли, що Радянський Союз – це щось таке, що міф. Дружба народів – це міф, і ми чули в приватних розмовах якраз дуже невдоволення, особливо народів Кавказу, тим, що існує Радянський Союз, те, що принижують їхні народи, і це дійсно був перший стрес. Під час студентської практики в Сухумі мої російськомовні однокурсники зрозуміли, що у нас є таємна мова українська, якою ми можемо користуватися, не обов'язково користуватися російською. В 89-му році в мене була студентська практика, тоді це називалось країни Центральної Азії, і ми, по-перше, потрапили на події, які називалися «Різня в Ферганській долині». Тобто ми туди не поїхали, нас не пустили, ми залишалися на території університету в Ташкенті, і місцеві студенти, дивлячись на наші славянські обличчя, сказали: «Ми хохлов бить не будемо».
І це було перше важке, складне розчарування в тому, що Радянський Союз – це не та ідеальна казка, яку малюють. Ну, а потім я разом з батьками поїхала на відпочинок в Литву, Латвію, Естонію. Я зрозуміла, що це взагалі щось надзвичайно різне від Туркменістану до Естонії. І дійсно відчувалося, що щось ламається. Найбільшим переломним моментом це дійсно було поїхати на весільну подорож в Литву, як таку невелику країну-казку. У мене взагалі була мрія з'їздити в музей чортів і опинитися в Вільнюсі на барикадах. Це дійсно був вагомий такий стресовий момент. Ми через 25 років туди вернулися вже з литовськими друзями, на це все зовсім подивились по-іншому. Студенткою я очолювала загін студентський, який опікувався дитячим будинком. Власне кажучи, ми так із чоловіком моїм нинішнім, дякуючи цьому дитячому будинку, познайомилися. А потім, знову ж таки, мій нинішній чоловік, мій однокурсник тоді займався поїздками в Литву. Ми тоді, я менше про це знала, саміздат ми туди возили. Тому, напевне, це теж якийсь був певний активізм. Ну, а коли була революція на граніті, то я вже була студенткою, яка працювала в школі і разом зі своїми учнями я все-таки ходила туди і намагалася пояснити, що там відбувається. Я якось завжди була активною школяркою. Вперше мене замість комсорга мій класний керівник називав президентом класу. Мене досі так мої однокласники називають. Вони мені кажуть, що я через багато-багато років після закінчення школи саме була активною, об'єднувала всіх. Але, напевне, найтаким вагомим моментом активності було те, що я вже в шкільні роки очолювала в комітеті комсомола такий відділ культурного сектору. І для мене яскравим був моментом, що ми змогли зробити стінгазету на міліметровці, на якій можна було розмістити те, що ми хотіли. Це, виявляється, в ті часи, був 85-й рік, це було великою дивиною і незвичністю по тим часам. Завжди була активною. Напевне, збільшилася кількість соціальних контактів. Уявлення майбутнього змінилося. Мене дуже сильно конфліктували між собою батьки, між іншим, тому що батько був з Бандерівця, а мама з Дніпропетровщини. І на цьому ґрунті теж були постійно родинні сварки. У мене було велике бажання куди-небудь в межах Радянського Союзу отримати розподіл і виїхати дуже далеко. Тому, до речі, була така мрія. Коли я навчалась на географічному факультеті, то у нас у всіх однокурсників була мрія хоча б поїздити по Радянському Союзу. В районі Одеської площі є невеликий житловий масив вздовж вулиці Заболотного. В 80-х роках, в кінці 80-х, казали, що так буде виглядати Київ у 2000 році. 2000 рік ми думали, що це якась фантастична дата, і ми тоді будемо десь приблизно літати в космос. А потім Чорнобиль стався. Це теж була така вагома подія. Як буде виглядати моє життя? Напевне, так я не уявляла, що я буду там по скайпу спілкуватися, по зуму буду спілкуватися. І, в принципі, будуть можливості мандрувати світом, але який буде зупиняти пару разів пандемія. Абсолютно я не уявляла, як буде моє виглядати сьогоднішнє життя, яким я, в принципі, задоволена. Для мене важливим мій студентський період – це було моє очолення педагогічного, скажімо так, чи студентського загону, який шествував над дитячим будинком в місті Бучі. І, в принципі, збирати активістів. Тепер я розумію, що це називається волонтерство. Для мене було важливо. Напевне, вміння будувати соціальні контакти, вміння переконувати, мені здається, і зараз воно є. Для мене була важлива революція на граніті. Для мене також було важливо своїм першим учням, тому що я була п'ятикурсницею, але в мене був час викладати
в невеличкій школі. Я пробувала їх переконати, що щось відбувається правильно в цій країні.